Щороку на Закарпатті реєструють порядком 3 тисяч захворювань на рак. Цифри страшні, проте якщо поглянути на це з іншого боку, на 100 тисяч населення припадає 240 захворювань. А це, за даними МОЗ, найнижчий показник в країні. Причин тут кілька. По-перше, закарпатці здебільшого просто не зайняті у важкій промисловості, та й природа відіграє тут не останню роль. Проте, як запевнили нас лікарі, якщо краяни і звертаються, то вже на останніх стадіях. Одною з причин пізніх звернень лікарі вбачають значний процент безробіття в області. Здебільшого це малозабезпечені краяни віком від 60 років, які просто не проходять профілактичний медогляд. Виходів зі складної ситуації є кілька. По-перше, це щорічні візити до лікаря-онколога, а по-друге, самообстеження, необхідність якого, на жаль, розуміють не всі. В моей практике, например, были случаи, когда даже бабушки уже там 80 лет приходили, образование, и которое они у себя находили в молочных железах, не превышало 1 сантиметра. До сантиметра – это первая стадия. То есть, и когда человек внимательно относится сам к себе, это очень важно. Поэтому самообследование – это очень важный момент. Кроме того, сейчас есть новомодные методы самообследования, проведения всяких диагностических процедур, которые тоже могут помочь ранней диагностике рака. Безперечно, ймовірність розвитку злоякісних пухлин різко збільшується саме з віком. Це пояснюється тим, що з часом ДНК накопичуються дефекти, які можуть призвести до переродження клітини. Проте чоловіки все-таки хворіють частіше, і це факт. В жінок же здебільшого переважає рак молочної залози. У мужчин, да, мужчины чаще всего болеют раком легкого. Рак легкого на первом месте в структуре заболеваемости. Потом идет рак простаты, предстательной железы, потом идут злокачественные образования желудочно-кишечного тракта. У женщин немножко другая структура. Женщины чаще болеют раком молочной железы, раком шейки матки, рак поджелудочной железы часто у женщин встречается, как это ни странно, да? И рак тела матки, яичников. Це у жінок в структурі буде чаще всього зустрічатися. Як всім відомо, державна програма підтримки онкохворих наразі завершена, а всі дії спрямовані виключно на профілактику. Проте на Закарпатті діє власна програма підтримки таких людей, яка, до речі, востаннє була профінансована у 2017 році. Звичайно, виділених коштів не вистачає, та лікарі намагаються допомогти онкохворим, як можуть. Есть у нас препараты, которые получают практически каждый пациент бесплатно. Но есть такие препараты, которые мы не можем обеспечить бесплатно. И из-за этого иногда возникает такая напряженная обстановка, напряженные ситуации и жалобы со стороны пациентов. На питання, чи можна отримати кваліфіковану допомогу онколога в області, відповідаємо – однозначно можна. Адже на сьогодні в колективі обласного онкодиспансеру працюють 11 кандидатів медичних наук, кафедра онкології, мамологічне відділення. А наразі лікарі працюють і над променевою терапією.